Михайло Каніболоцький 4 роки навчався в Херсонському національному технічному університеті, який через повномасштабне вторгнення Росії евакуювали до Хмельницького. Сам хлопець переїхав до обласного центру в серпні минулого року. І вступати на магістратуру, говорить, теж буде сюди. Більшість моїх знайомих друзів тут знаходиться, які можуть допомогти з вивченням певних предметів, з якими в мене, може, не так добре складається. Також є викладачі, яких я знаю, то також можуть допомогти з певною темою. Наразі консультації зі створення електронних кабінетів Херсонський університет проводить в більшості онлайн, адже потенційні вступники – жителі Херсонщини, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Марія Растругуєва. Саме вступники почали реєструвати електронні кабінети, і реєстрація на співбесіди для категорії, пільгової категорії, які мають право по співбесіді по квоті 2. Зараз триває реєстрація. На співбесіді до 10 липня для цих категорій. За її словами, в минулому році до університету, який на той період вже працював дистанційно з Хмельницького, вступило 550 студентів. Коли ще перебували в Херсоні, в 2021 році на перший курс набрали 800 студентів. В цьому році, каже Марія Растругуєва, сподіваються набрати принаймні так само, як і в 2022-му. Розпочав консультацію для вступу і Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юськова, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Алла Токар. Вступна кампанія 23-го року максимально є полегшеною для наших вступників, оскільки електронні кабінети, подання заяв, навіть підтвердження місця навчання здійснюється все через електронний кабінет вступника. Можна не приїздити до приймальної комісії, а подавати заяви повністю самостійно. За її словами, у 2022 році під час воєнного стану університет зарахував 848 студентів, що на 200 більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Для реєстрації електронного кабінету вступника потрібно, окрім логіну та пароля, вказати документ про вже здобуту освіту. Для вступу до вишу на бакалаврат – результат національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання з результатом до 2020 року. На магістратуру – результат єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування 2020-2023 років. Понад 11 тисяч абітурієнтів зареєструвались на національний мультипредметний тест на Хмельниччині в цьому році, що на 20% більше, ніж в минулому. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. За її словами, вступна кампанія розпочалась нині у всіх вишах області. У нас зараз на теренах Хмельниччини функціонує 23 заклади професійно-технічної освіти, 20 закладів фахової передвищої освіти і 13 закладів вищої освіти. Також ми маємо внутрішньопереміщені вузи. Це, по-перше, Харківський університет внутрішніх справ, це Хмельницький коледж культури і також Херсонський національний технологічний університет. За її словами, за кошти бюджету Хмельницької області зможуть навчатися понад 1100 студентів, що здобувають фахову передвищу та вищу освіту у вишах Хмельниччини. За ті ж кошти професійно-технічну освіту зможе здобувати понад 2000 студентів. Також суму на навчання, каже Дарія Басюк, Хмельницька область витратила і в минулому році. Дарина Денисенко, Діана Колесник, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.